США мають бути готові протистояти російським військовим. Про це заявив голова Пентагону Чак Гейгл. За його словами, вимоги до американської армії дедалі більше ускладнюються. Поруч із загрозою тероризму на порозі НАТО стоїть сучасна та боєздатна армія Росії. Нагадаю, раніше заступник міністра оборони США Роберт Ворк наголосив, Китай і Росія хочуть переглянути світовий лад, встановлений після Другої світової війни.